Річки під загрозою. Масове вивезення піщано-гравійної суміші із русел водойм спостерігалося торік на Прикарпатті. Ці факти зафіксувала обласна прокуратура. Загалом відкрито близько півсотні кримінальних проваджень у сфері охорони надр. Майже всі за статтею щодо порушення правил охорони навколишнього середовища. Три з них – аналогічні порушення щодо охорони вод. Проте до суду наразі скеровано лише 19 обвинувальних актів. Кожну третю справу довелося закрити через відсутність складу злочину. А по 22 ще триває досудове розслідування. Прокуратурі кажуть, у затриманих конфісковано нелегально видобутий гравій. Також зловмисники позбулися і спецтехніки, якою руйнували береги річок. За результатами проведення першочергових слідчих розшукових дій в кримінальних провадженнях цієї категорії вилучено 6 одиниць техніки та 25 метрів кубічних піщано-гравійної суміші. Судами області поточного року розглянуто 17 кримінальних проваджень в сфері надрокористування щодо 18 осіб, яких засуджено до покарання у вигляді штрафу. Відповідно до вироків суду вилучено 47 тонн піщано-гравійної суміші, конфісковано в дохід держави 4 транспортні засоби, за допомогою яких здійснювалося незаконне видобування.